Гетьмани повернулись до Батурина. Чи зміг Богдан Хмельницький зайти в двері, не пригинаючись? І чи страждав Мазепа від зайвої ваги? Історики, скульптори та художники цілий рік вивчають джерела, щоб із воску відлити фігури 6 українських гетьманів у повний зріст. Стоятимуть вони відтепер у Батуринській резиденції. А ми з вами прощаємося, не забуваємо про тих, хто на фронті зараз є справжніми нащадками історичних героїв. Невисокий, худорлявий, з поголеними скронями на європейський штиб. Гетьман Мазепа забрав у істориків та художників чи не найбільше часу. Його зображень лишилося багато, але вони дуже різні. Носити портрет гетьмана Мазепи в гаманці може собі дозволити кожен українець. І зараз порівняємо два зображення. На десятці гетьман Мазепа трошки молодший і повніший, хоча сучасники Івана бачили його зовсім невеличким. І навіть ці описи його руки, які порівнювали з тендітними жіночими. Що зображення на десятці не зовсім достовірне, історики сперечаються давно. Пожиттєві портрети Мазепи свідомо знищувалися російськими царями. Гетьману додавали зайвих кілограмів, тож його воскову фігуру виливали, спираючись на описи іноземних дипломатів. Французький посол Жан де Балюс, він пише, що Мазепа на зовнішній вигляд був достатньо такий, ну, невидатний фізично. Але він каже, що тіло його при цьому міцніше, ніж тіло німецького рейтара. В результаті восковий Мазепа вийшов, як тепер говорять, спортивної статури. Його вдягнули, як не соромно було б зустрічати послів, і дали шаблю, точну копію однієї з гетьманових улюблених. Справді є шабля, яка належала Мазепі, от бачите гравірування. Іван Мазепа, 1665 рік. Це ще він був молодий, тому шабля не дуже така багата, а ще не в чинах він, так би мовити, був. У двері він точно заходив, не нахиляючись, як і Богдан Хмельницький, впевнені історики, на відміну від Дем'яна Ігнатовича. Він збудував гетьманську резиденцію у Батурині і набував тут собі гулі на лобі. Про це навіть згадки літописні збереглися. Він же опинився в Москві, там його дуже суворо катували, ну, зокрема, він 40 ударів батогом отримав. Ну, це смертельна доза для більшості, а він все витримав, винен, навіть себе не визнав. Тобто ще один камінчик на користь того, що він був справді кремезним чолов'ягом. Попрацювали скульптори над фігурами Хмельницького, Дорошенка, Самойловича і Пилипа Орлика. Вивчали кожну дрібницю від зачіски до смаків у одязі. В кабінетах резиденції відновили робочу атмосферу. І це було не надто складно, адже на той час у розпорядженні гетьмана було небагато кімнат і побут був дуже скромний. Але скоро Василь Кобе, Чернігівщина, спецкор 2+2. We'll be right back.